Четвертий поверх гуртожитку Академії культури і мистецтв відремонтують за кошти чеських партнерів. Договір про надання благодійної допомоги у натуральній формі підписали у Закарпатській обласній раді. Вкотре ми залучаємо кошти для реконструкції наших будівель, будівлі кіно в Закарпатській обласній раді. І метою є підготувати їх для внутрішньопереміщених осіб. А в подальшому, коли закінчиться війна, буде наша перемога. Ми ці будівлі, ці приміщення використовуємо для наших студентів. Сьогодні ми отримали пожертву від краю Височини, це 5,5 мільйонів, які будуть відправлені на комплексний ремонт одного з поверхів гуртожитку, який ви всі бачили, в якому стані він знаходиться. Нагадаю, що до цього ще з обласного бюджету було виділено 5 мільйонів, і також було виділено певна сума Червоного Хреста, який робить ремонт санвузлів окремо по своїй програмі. Тому всі можливі джерела, які знаходимо, коли їздимо за кордон, домовляємося з нашим партнером, спрямовуємо саме на наші заклади. Обласна рада всіляко підтримує підпорядковані заклади. Під час візиту до партнерського регіону Володимир Чубірко звернувся за фінансовою підтримкою до чеського краю Височина. Делегація після відвідин гуртожитку, зокрема в якому стані будівля, вирішила посприяти створенню комфортних умов хоча б на одному поверсі для півсотні внутрішньопереміщених осіб. Кошти вже на рахунку, найближчим часом підрядник їх отримає і розпочнуться ремонтні роботи. Повністю відремонтуються кухні, поставиться плиточка, буде зроблений ремонт в коридорах загального користування. Це в нас гуртожитоблочна система, будуть євроремонт в кімнатах, будуть поміняні двері, ну взагалі електропроводка, тому що гуртожиток він весь перебуває в аварійному стані. Там потрібно робити все, просто все з нуля. Надзвичайно приємно, що у ці часи, під час воєнного стану, керівники нашої області піклуються про внутрішньо переміщених осіб, про студентів, про працівників культури. Це надзвичайно цінним є. Створити комфортні умови для переселенців обіцяли вже до Різдвяних свят. Так поступово маленькими кроками гуртожиток приведуть до ладу.